Вітаю на четвертому каналі. В ефірі програма «44 хвилини». Для вас працюю я. Мене звати Андрій Болгаров. А в гостях у мене народний депутат, член радикальної фракції Олега Ляшка Ігор Попов та аналітик, директор Українського політконсалтингової групи Дмитро Разумков. Я вітаю вас, панове. Добрий вечір. Беріть участь у нашій розмові, телефонуйте за номером 0800 509 222. І ми починаємо з такої теми. Від сьогодні вже офіційно набув чинності закон України щодо змін у Конституцію про курс на вступ до ЄС та НАТО. 20 лютого документ оприлюднили в «Голосі України». Зміни парламент ухвалив 7 лютого, а 19-го закон підписав президент. Відтепер серед основних завдань уряду та очільника держави – впроваджувати курс на вступ до Військового альянсу та Європейської спілки. Також з Конституції виключили норму, що дозволяла розташування в Україні іноземних військових баз. Пане Ігорю, ну давайте спочатку з цієї новини. Ви, як народний депутат, було проголосовано, було підтримано, потім знайшли, попри, скажімо так, деякі побоювання, що не буде голосів, голоси знайшли для того, щоб внести зміни до Конституції. Від сьогодні вже ці зміни і нова Конституція почала діяти. Ми стали на крок ближче до НАТО та ЄС? Ні. Тобто це було політичне рішення парламенту, тому що перед виборами парламент не може займатися законодавчою роботою, він повинен приймати глобальні політичні пафосні рішення. Але він показав те, що в парламенті є не проста більшість, а конституційна більшість, яка бажала би, щоб Україна максимально наблизилася до стандартів ЄС і НАТО і претендувала на членство. Це таким дивом співпадає із виборчою програмою не лише одного кандидата, якого ми не будемо називати, а навіть кількох кандидатів. Але навіть кількох кандидатів, що це теж підтверджує певну політичну консолідацію політичного класу на цю тему. Але прикладного значення це не має. Ніхто і вчора не забороняв нам приймати рішення, які б наближали нас до НАТО і ЄС. І ця норма не заборонить якомусь новому уряду антиєвропейському приймати рішення, які нас віддалятимуть. Тобто покарання за це не буде. Скажіть, будь ласка, а вже от питання, чи вступати, чи не вступати в НАТО або в ЄС, вже з порядку денного знято? Ну, тобто вирішено, все, ми йдемо, це наш стратегічний курс. Чи ні? Чи не вирішено? Чи питання все ж таки залишається у повітрі? Питання це взагалі не стоїть, тому що ні НАТО, ні ЄС не готові Україну на сьогодні бачити своїм членом. Але, знову ж таки, це не забороняє нам побудувати такі економічні, соціальні стандарти, які є в країнах Європейського Союзу. Тут всі політики, всі громадяни будуть за. І побудувати такі безпекові високі стандарти, які є в країнах-членах НАТО. Але поки ми їх побудуємо, що залишиться від НАТО? Можливо, там буде кілька НАТО, можливо, вони будуть з іншою назвою, можливо, Європа створить свої об'єднані сили в тій чи іншій формі. І ми будемо вступати ще кудись. Але з цими високими стандартами нас просто будуть всі запрошувати і хотіти бачити нас своїм членом. Вступити в Україну захочуть. Пан Дмитро, я хочу вас запитати як політолога. В принципі, те ж саме, що я і питав народного депутата. Вже не буде більше виникати сумнівів у цьому курсу? Чи не буде, скажімо так, спроба реваншу або спроба повернутися до багатовекторності? Якщо не помиляюсь, у нас 6 разів, да, мінялась Конституція за от роки незалежності. І, к сожалению, внести еще раз какие-то изменения. Ну, давайте вот представим гипотетически. 2012 год. Есть Янукович, есть большинство в парламенте партии регионов. Они бы приняли решение о том, что мы не идем в НАТО и не идем в ЕС. Ну, гипотетически. Так. Сегодняшний парламент это каким-то образом бы сдерживало? Нет. Было бы 300 голосов, приняли решение, внесли эти изменения в Конституцию. Вопрос не в том, есть это в Конституции или нет этого в Конституции. Вопрос в том, украинское общество, украинские граждане хотят двигаться в этом русле или нет. То, что абсолютно правильно коллега говорит, это политическое решение, которое по большому счету можно было делать и в начале, когда была большая коалиция, больше 300 голосов и... Ну, тогда это не дало бы того электорального эффекта, который дает отдельным кандидатам сегодня. В первую очередь я перепрошую, але якщо цей курс, шлях до ЄС та НАТО є у багатьох кандидатів в президенти, в тому числі, то це всім дає
электоральные переваги. Давать электоральные возможности это может. К сожалению, это не дает возможность вступить в Украину в НАТО или в ЕС в ближайшем будущем. Опять же, если мы послушаем, о чем говорит сегодня президент, он говорит о том, что к 2023 году мы получим план действий. А что мы делали эти 5 лет? Давайте будем вступать в НАТО, в ЕС. Абсолютно верно Игорь говорил в том числе о том, что а что будет через 5, через 10 лет? Ну, в государствах, которые входят и в НАТО, и в ЕС, эти вещи в Конституции не закреплены. Плюс внесение этих интеграционных евроатлантических стремлений, они несут с собой какую-то норму, противодействия, если попытаются поменять. Ну, вот завтра кто-то придет и начнет снова менять Конституцию. Що таке? У нас зараз телефоном Оксана Юринець, народний депутат, блок Петра Порошенка. Пані Оксана, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго вечора. Так, добрий вечір вам. Від сьогодні вже починає діяти змінені норми Конституції стосовно курсу України до НАТО і ЄС. Чи це буде нам такий захист від майбутньої чи існуючої агресії інших країн, зокрема Росії? Чи це є захист? Курс? Дивіться, це дуже важливий крок, історичний крок, який зроблений цим парламентом, президентом, урядом. Я вважаю, що це ті речі, які мали робити ще раніше наші попередники, депутати, які на цього не могли відважитися. Сьогодні всі зрозуміли, що точку біфуркації пройдено. І Україна після 2013 року змінилася. Наша євроатлантична інтеграція – це беззаперечний факт, який сьогодні закріплений Конституцією України. І більше того, це не є ноу-хау України. Це шлях, яким йшли країни Балтії, Румунія, Чорногорія. І сьогодні це зробила Україна. Завдяки тому, що сьогодні зміна, яка відбулася у владі, при тих всіх умовах, і дуже часто не завдяки, а всупереч обставинам, країна сьогодні змінюється, закріплюючи це на законодавчому рівні. Пані Оксана, а що... Нам дало це важливий аргумент, що ми не просто там хочемо, думаємо, а чітко визначило рух України на євроатлантичну інтеграцію. Що заважає наступному складу парламенту зробити зміни з розворотом повністю? Їм цього точно наступний склад не дозволить зробити громадяни України. Ті, які будуть робити свій вибір і весною, і осінню. І не треба взагалі навіть про це думати. А хто про це хоче навіть думати, про якісь зворотні курси, куди? До Росії? Здати територію? Здати країну? Такого вже не буде. І повірте мені, що я пишаюся тою кількістю людей, які, можливо, колись думали по-іншому, але все ж таки знайшли собі сили, побачили трошки далі, аніж за півроку на вибори, і побачили і сьогодні цей шанс і можливість дали наступним поколінням. Я вам скажу відверто, що балти, які проходили цю історію, люди, які потім завершали етап імплементації цього закону, які попередньо не голосували за зміни до Конституції, потім дуже жалкували і по сьогодні, почитайте спомени тих політиків, які є в історії, звичайно, які сказали, що тоді вони схибили, що не проголосували. І мені здається, що сьогодні ми маємо вчитися швидко виправляти помилки, іти дійсно своїм шляхом для нашої країни. І сьогодні дати всі можливості, щоб в країні кожна молода людина розуміла, що в неї тут є перспектива, майбутнє, і не шукала собі по світах, які є шанами НАТО, країна особливо, робочого місця чи якогось іншого життя. Тож, на вашу думку, основним запобіжником є саме народ України, щоб наступна Верховна Рада нічого не змінила, а цей курс залишився і надалі. Правильно? Ви знаєте, я як депутат-мажоритарник 117 округу міста Львова, приймати рішення, моє право, яке я отримала, дали саме вони. Це 45 тисяч виборців безпосередньо, а всього це 160 тисяч мого округу. Я вважаю, що сьогодні я є представником саме цього народу України, який дав мені повноваження і можливість робити правильні речі для країни. Більше того, радячись з досвідченими людьми, спілкуючись, як голова делегації в асамблеї НАТО, я скажу, ми робимо дуже багато для того, аби сьогодні поступово, не лише просто змінами до Конституції, а важливими, необхідними кроками і надалі ці речі робити і приймати. І я вважаю, що ніколи вже не буде такого в Україні шансу парламенту, який би міг
кардинально змінювати сьогодні курс української держави. Зрозуміло. Дякуємо вам. Оксана Юринець, народний депутат України, була з нами телефоном. Ми продовжуємо розмову. Пане Ігорю, ну от така впевненість є у депутатів. А з іншого боку, поступово піднімається таке питання, що, а може нам треба позаблоковість зберігати? Це поступово така дуже популярна думка у деяких політичних колах. Ну, на сьогодні ніхто з українських політиків не скаже, що він захотів би вести країну в ОДКБ, тобто в російський безпековий блок, тому що ми ведемо війну. І тому дійсно йде дискусія, хіба що між тим, що ми повинні рухатися до НАТО, і будувати нейтралітет. Дві... і того є аргументи, і вони повинні бути не емоційними, а повинні бути раціональними, з доводами, з прикладами інших країн. Тому що прихильники нейтралітету говорять, що будемо як Швейцарія, противники кажуть, що нейтралітет уже на нас був, на нас напали, ніхто нас не захистив, мали на увазі всі будапештські політичні сили. Мураєв, так, і Національний корпус. І одні, і інші кажуть про самопозаблоковий статус. Ну, правда, у мотивації у кожного ж різня, але ж вони кажуть саме про позаблоковий. Треба проводити про це дебати. Хоч і прийняті зміни до Конституції, проте дійсно вони можуть бути переграні тим чи іншим чином. А Конституцію треба змінювати по-серйозному, якраз напередодні вступу, тому що вступ у будь-яку наднаціональну структуру – це делегування частини суверенітету. І саме тому нас корпус і проти будь-якого делегування частини суверенітету будь-кому поза межами України. Чи то Брюсселю, чи то Москві, чи то Пекіну. Давайте до наступної теми. Насправді ми всі сподіваємося, що питання вже знято, тому що це прописано в Конституції. Далі будемо дивитися, як це буде виконуватися наступним президентом, наступним парламентом. Але СБУ викрила передвиборну піраміду, яка працювала на користь одного з кандидатів на президента. Про це на брифінгові повідомив заступник голови відомства Віктор Кононенко. За його словами, керував злочинною групою один із народних депутатів. Злочинці мали на меті організацію масового підкупу виборців. Зокрема, за словами Кононенка, на підкуп виборців тільки на Хмельниччині планували витратити 3 мільйони гривень. У межах розслідування справи СБУ провела приблизно 30 обшуків, вилучили десятки тисяч доларів, звітну документацію та розписки на отримання грошей. Також записували і телефонні розмови учасників злочинної групи. Також вранці представники ВО «Батьківщина» повідомляли, що в Запорізькій області ДБР разом з СБУ проводять обшуки за місцем проживання співробітників штабу Юлії Тимошенко. Процесуальні дії та слідство триває. Заявляю, що Служба безпеки України і надалі буде вживати всі передбачені чинним законодавством заходи для забезпечення проведення демократичних виборів та вільного волевиявлення громадян. Тож, пане Дмитро, давайте спробуємо зрозуміти, що ж сьогодні відбулося. Все СБУ починає хапати за руку людей, які намагаються спаплюжити вибір народу, або навпаки, тих людей намагаються спіймати, які хочуть фальсифікувати вибори. Ну, знаєте, любая фальсифікація – це плохо, любая скупка – це плохо. У нас там два із трьох кандидатів, які друг друга бросаються цими обвиненнями. І, на самом деле, СМІ во многом підтверджують, що це має місце бути. Якщо ж ми говоримо о позиції міністра внутрішніх справ, він достатньо чітко говорив про те, що вони очікують вистроєння таких сеток, так називаємо, які будуть займатися скупкою голосів. Правда, это больше относилось там, к одному из двух представителей действующей системы. Сейчас мы видим, что это вернулось к Батьківщине. Но посмотрим, какой есть фактаж. Давайте не забывать, что Служба безопасности Украины это находится в определенной степени в зоне активности, в зоне влияния президента. Именно он назначает главу службы безопасности. А поэтому очень бы хотелось, чтобы это реально был фактаж, а не там, домыслы отдельных сотрудников. Я такое тоже не исключаю. Но дай бог, чтобы это была именно попытка защитить выборы и сделать эти выборы действительно прозрачными и достойными.
Пане Ігорю, ну це нова практика, коли один кандидат звинувачує іншого кандидата у підкупу, але тут вже Державна служба безпеки, вона викрила людей, які дійсно хотіли побудувати схему підкупу виборців, скупки голосів і тому подібне. Що це? Це також політична боротьба, чи просто дійсно СБУ виконує свої обов'язки? Поки що ми не отримали достатньо інформації. Дмитро правду ж сказав, треба побачити докази. Тобто поки що я бачу фото двох невідомих мені людей, які між собою говорили про якісь гроші. Тобто якби це говорили, скажімо, народні депутати, члени фракції, яку звинувачують підкупи між собою, там виникло питання, хто їх підслухав, або хоча б люди, які прямо пов'язані, скажімо, довірена особа кандидата з кандидатом президента, кажуть, от іди підкупай. І потім при цих обшуках знаходять відомості, де персональні дані людей, які підписалися, їх опитують, вони кажуть, так, ми продали голоси. Це беззаперечні докази. Коли двоє людей, від яких зараз, можливо, цей штаб відречеться, скажімо, взагалі їх не знаємо, хто це, скажуть, що вони провокатори, тому що однозначно найближчий місяць ми побачимо як спроби підкупу виборців, так і спроби організувати провокації підкупу, щоб звинуватити своїх опонентів в цьому. Розділити буде дуже важко. І щодо підкупу так само ведеться дискусія, чи вважати підкупом роздачу соціальної допомоги муніципальними фондами, скажімо. Якщо навіть голова цього муніципалітету, міський голова підтримує якогось кандидата. Прямого доказу це не буде. Хіба що, якщо при роздачі будь говорити, ти отримав соціальну допомогу, проголосуєш за цього кандидата. Якщо це буде задокументовано, це підкуп. Якщо ні, юридично кваліфікувати його не можна як підкуп, хоча духу чесних виборів це, звичайно, заважатиме. Зрозуміло. А то ще те, що зараз, сьогодні ж пройшла інформація, що ніби МВС проводить якісь там слідчі дії в штабі іншого кандидата в президенти. Ну, така інформація пройшла, потім вона не дуже підтвердилася, але саме те, що вона виникає, нас змушує думати, що фактично одна структура, силова структура, може почати якісь там політичні ігри з іншою структуру політичну. Чи може використовувати, я про це хочу вас запитати, чи можуть використовувати силові структури у політичній боротьбі зараз? Кандидати, майбутні кандидати, існуючі кандидати в президенти і, можливо, майбутні президенти? Можуть, хочуть, намагаються. Наскільки це буде ефективно, побачимо. Ось ті інформації, що до мене надходить, з одного боку, працівники Нацполіції, отримуючи сигнали про те, що там певний штаб готує підкуп, приїжджають туди, проводять певні оперативні слідчі дії, щоб це документувати. З іншого боку, говорять, що працівники цього штабу тоді пишуть заяви про перевищення повноважень з цими працівниками поліції, і от вони один на одного так заводять кримінальне провадження. Але потім дійсно буде розслідуватися. Якщо виключно в рамках повноважень, окей, це дуже позитивний ефект. Навіть якщо нікого не посадять, бо всіх нас хочуть посадок, це матиме профілактичний ефект. Тому що якщо періодично трясти ті, хто намагається будувати сітки, то інші тоді бояться, і це правда. Ті, хто продають голоси, бояться продавати, ті, хто купують, бояться купувати, і тоді в нас пройдуть чесні вибори. Це теж добре. Пане Дмитро, наші українські вибори, вони завжди такі не дуже чесні були, на жаль. І сітки – це не сьогоднішній винахід. Вони були і раніше, завжди. І завжди користувалися ними кандидати різні. І сьогодні користуються. Це, знову ж таки, для багатьох не дивина, насправді. От в мене запитання до вас, як знов до політолога. На цих виборах виникає фігура Зеленського. От мені цікаво, чи розглядав, на вашу думку, чи може він розглядати питання формування таких сіток чи ні? Я думаю, что нет, по той простой причине, что для этого нужен ресурс, которого у того штаба нет. А второй момент. Опять же, вы говорите сетки. Сетка сетки рознь. Если мы говорим о сетке для скупки голосов, то это нарушение любого законодательства. Во-вторых, если мы посмотрим на кампанию Зеленского, она абсолютно атипична украинским выборам. Это раз. Два. В первые же дни там собралось больше 100 тысяч человек, на сегодняшний момент их за 500. Достаточно большое количество из них изъявили желание быть наблюдателями, членами комиссии. И они же это будут делать бесплатно. Абсолютно верно. И они декларируют и будут это делать. И вы в это верите?
А, я в это верю. Добро. Я в это верю. Опять же, если бы мы говорили о ком-то из представителей действующей власти, это было бы, мягко говоря, маловероятно, потому что, начиная с 2004 года, украинский избиратель, привыкший с политиков в большинстве своем, не со всех, есть, конечно, достойные исключения, но в целом можно что-то, извините за нетелевизионное выражение, поиметь во время избирательной кампании, потому что потом про избирателя забывают до следующей кампании. И вот все, что можно, попробовать продать голос, желательно еще продать там по два раза, попробовать заработать в качестве агитатора, наблюдателя, члена комиссии, это всегда было. А здесь абсолютно другая история, другое построение кампании, другое построение защиты результата, при том... А як воно буде відбуватися захист результатів? Ну, через наблюдателей, членов комиссии. Ну, слушайте, это же величезна работа. Да. Вот мы знаем, вы знаете, пан Игорь, вы точно сколько раз уже с таким стикалися, что недостаточно, чтобы за тебя проголосовали люди. Треба, чтобы свой результат можно было захистить. Если твои люди є членами комиссии, да. И в том числе и на дільниці, и в окружной комиссии, то это есть возможность. А если немає? Так подождите, я же не сказал, что не будет. Я говорю, что эти люди не будут получать заработную плату. Наблюдать членов ОВК, если мы говорим про Зеленского, он подал всех. А членов ДВК, я думаю, что подадут тоже в большем объеме. Если мы говорим о наблюдателях, там не до конца понятно, как нарежет ЦВК, но это будет от 33 до 36 тысяч участков. Если мы говорим про полмиллиона людей, которые выявили желание участвовать в кампании Зеленского, то это 100 тысяч. Это достаточно для того, чтобы закрыть каждый участок двумя наблюдателями и одним членом комиссии. Зрозуміло. Пане Ігорю, за свою практику вы хотя бы раз встречали людей, які працювали членами комиссии, безкоштовно? Так, їх заставляли. Тобто? Змушували... Вони були підлеглими, були там, комусь винні гроші, їм казали, будеш відпрацьовувати членом комісії. Тобто застосовувався адмінресурс? Ні, ну, звичайно, якщо серйозно, то бували випадки. Інколи це була особиста лояльність там, до кандидата, до керівника штабу. Інколи якісь нематеріальні заохочення. Але все-таки більшість штабів у нас доплачує агітаторам, доплачує членам комісії. Тому дійсно важко повірити, що от якщо кваліфікованих людей один штаб скаже, давайте ви побудете за мене членом комісії дільничної, я вам за це компенсую 1500 гривень, а інший скаже, давайте за ідею, то ну, ідея повинна бути настільки світлою, щоб людина відмовилась від цієї компенсації. Все-таки от вони сидять поряд. От цьому дали 1500 за те, що він день попрацював, а цьому не дали. І цьому буде трохи образливо, звичайно. Ну, з точки зрення закону, йому не можуть давати. Точно так же, як і наблюдателю. Точно так же, як і агітатору. Тому що це є нарушенням діючого законодавства. Це так. Якщо цю людину спіймають, вона може відповідати за закон. І тому виявляється, що в нас з одного боку всі порушували, зараз теж будуть порушувати. І зараз пішла величезна дискусія штаб одного з кандидатів. Сказав, що вони готові компенсувати витрати агітатора по закону про волонтерство офіційно з виборчого фонду. А це як буде відбуватися? Як вони будуть компенсувати? Ну, якщо він отримає гроші, скажімо, за те, що він же витратить день на якусь роботу. І тому у нас є закон про волонтерство, ми прийняли. Тобто, для коли вони волонтери, для якихось громадських організацій, соціальних ініціатив, то його можуть нагодувати цього волонтера. Якщо він там їхав кудись своєю машиною, йому компенсувати витрати на бензин. Все це на великих сумах робиться. Але, в принципі, це має співпадати з тими штуками, які платять агітаторам. І тому юридично закон обійти можна. Хоча наші ж політики повинні думати, як не обійти закон, а як зробити закон, який відповідає матеріальним потребам. Але йде величезний спір тоді. От якщо цей штаб заплатить всім в білу, то треба їх карати, а інші заплатять в чорну кешем, як завжди. Чи навпаки, треба тоді всіх пробачити, а ганятися за тим, хто доплачує кешем і каже, що вони всі безкоштовно працюють. Тобто і так неправильно, але має бути якийсь рівний підхід і щирість, і відвертість вже з виборцями. От, якщо всі доплачують, давайте це легалізуємо. Зараз спробую змоделювати ситуацію. От, наприклад, член комісії, якого подає, скажімо так, кандидат в президенти Володимир Зеленський, він є членом комісії. Він нічого, як нам каже Дмитро, нічого за це не отримує. Ну, чи є там якась компенсація як волонтерство, це одне питання. Але, скажімо так, нічого не отримує. А є інший кандидат, і його штаб, і які його там члени комісії також є. Але ж йому, чим більше членів комісії будуть, скажімо, цього кандидата, тим буде краще.
для фальсифікації, тому числі виборів. Чи може перекупити тоді? От ви кажете, що... Спокуса, звичайно, буде і будуть звертатися, і тоді ідея повинна бути такою світлою, що за неї навіть не погодяться на якусь там перекупку. А яка, до речі, може сьогодні бути ціна за перекупку? Ну, скільки це може коштувати сьогодні? Ми зараз сидимо, обговорюємо статті Уголовного кодексу, на самом деле. Ми ще починаємо підказувати, скільки це буде стоїти. Ми обговорюємо реал-політик, бо ми ж розуміємо, що саме ці вибори будуть такі, ну, дуже важкі. Смотрите, на самом деле, ці вибори, з однієї сторони, дійсно будуть непростими, з іншої сторони, це, мабуть, в определенной степени исключение из правил, потому что появились там новые лица в политике, и действительно есть очень серьезные ожидания от них у общества. Есть второй фактор, немаловажный, это отсутствие кандидата от Народного фронта. Потому что давайте не забывать, что Арсен Борисович Аваков, который является министром внутренних дел, он является представителем этой политической силы. Так вот, эта политсила не выдвинула никого, он никого не поддерживает, по крайней мере формально. И по состоянию на сегодня у них развязаны в политическом плане руки для того, чтобы действительно обеспечить, если есть такая воля у руководства МВД, а похоже, что во многом она есть, обеспечить прозрачность проведения этих выборов. Та пресс-конференция, которая была там несколько недель назад о том, что мы даже видим, что происходит в регионах, ну, чтобы местные руководители управления МВД вдруг не решили заняться чем-то не тем. Я на самом деле не совсем понимаю, почему вот этим вопросом о подкупе занимается СБУ, потому что это больше компетенция, если я не ошибаюсь, МВД. Разве что здесь есть составляющая там покупки или финансы пришли с Российской Федерации. Да, это другая история. А так, в принципе, это вопрос как раз... В борьбе с подкупом это вопрос полиции. И вот здесь полиция может отработать. И если поломать сетки платные, во-первых, мы давайте будем говорить о том, что поломать сетку можно и достаточно легко. Когда выбиваются ключевые звенья из нее, она начинает рассыпаться. Точно так же, как административный ресурс, когда он понимает, что ну, его видят. И в случае, если там кандидат, который заряжает этот административный ресурс, может пролететь на выборах, то и система адміністративної вертикалі в определенній степені становиться шаткою. До нових облич, про яких ви згадали. Тож, шоумен Володимир Зеленський очолив президентський рейтинг. Серед опитаних за нього збираються проголосувати 19%. Це дані Центру Разумкова. Приблизно рівні шанси вийти до другого туру виборів мають чинний президент Петро Порошенко 16,8%, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко 13,8%. За очільника громадянської позиції Анатолія Гриценка мають намір проголосувати 7,3% респондентів, за Юрія Бойка 7,1%. Далі йде радикал Олег Ляшко, екс-голова СБУ Ігор Смешко та мер Львова Андрій Садовий. Варто зазначити, що це цифри серед тих, хто визначився з вибором, а от не визначилося ще 15%. Пане Ігорю, тож, якщо дивитися цю соціологію, то ми бачимо, що до другого туру проходять Зеленський та діючий президент. Тобто лідерка Батьківщини якби залишається за бортом. Чи це може змінитися ще, оці цифри? Ну, по-перше, і що на це може вплинути? По-перше, може змінитися. А до виборів ще місяць. Ми бачимо, що місяць тому рейтинги були зовсім іншими. Так. І тому все в руках політиків, які світлі ідеї вони запропонують, які конструктивні ідеї, як вирішити головні наші проблеми, вони запропонують. Більше того, як поведуть себе зовнішні гравці, тому що це також може вплинути. І щодо того, навіть якби вибори відбулися в найближчі вихідні, як ставиться офіційне питання в соціології, то там між другим і третім місцем розрив в межах статистичної похибки, соціологічної похибки. І тому конкуренція буде жорстка. І от повертаючись до нашої минулої теми, що буде на дільницях будуть, цілком можуть бути спроби визнати результати недійсними по кожній окремій дільниці. Тобто це прораховується елементарно, якщо наш кандидат програє своєму основному супернику 100 і більше голосів, давайте валити тут вибори, і цим ми зможемо змінити загальний розклад. Тому що дійсно результати можуть бути дуже близькі, як між другим і третім місцем. Зараз так можливо і в другому турі, вже між першим і другим місцем. Тобто фактично політичні ці монстри української політики будуть зараз боротися навіть не за перше, а за друге місце. Ну, на самом деле, в подтверждение того, о чем говорит только что Игорь, вот, допустим, сегодня вышел второй
социологическое, второе социологическое исследование проводил Социополис. Зеленский 25,1, Тимошенко 15,4, Порошенко 14,6. Угу. Вот, вот как раз вот здесь демонстрируется то, что стат-ошибка, она может сыграть в одну или в другую сторону. По состоянию на сегодня действительно идет борьба за второе место между представителем действующей власти и представителем оппозиции, так называемой действующей. Ну и очень серьезный разрыв практически в два раза, в 10%, вернее, отрыв у Зеленского от ближайшего преследователя. Но есть еще определенный промежуток времени. Плюс, если мы говорим про Тимошенко, у нее достаточно серьезный застой по январю, по февралю. Mm-hmm. Не совсем понятно, почему месседжи закончились или есть проблемы с ресурсом. Но и у Петра Алексеевича, в принципе, тоже особо мы ничего не видим. Они начинают бороться между собой. Как показывает практика, это в первую очередь приносит ущерб самим борющимся. Поэтому поживем, посмотрим. Динамика, я думаю, что сейчас будут часто проводиться социологические исследования, мы будем видеть и понимать, а що може так, вплинути, а що може вплинути на те, що динаміка може змінитися? Ну, наприклад, там Юлія Тимошенко почне більш стримку набирати або навпаки, втрачати стримку, а набирати Порошенка. Її в определеній степені був фальстарт. С одной стороны, она выполнила те задачи, которые перед ней стояли. Она заняла на тот момент первое место и долго его удерживала до появления так называемого феномена Зеленского, когда он всех подвинул вниз. У нее есть, я не знаю, в связи с чем это связано, это больше вопрос, наверное, к ее технологам, застой по месседжам, их нету в январе и феврале. И, возможно, есть проблемы со структурами, особенно на фоне того, что мы сегодня уже с вами обсуждали. У Петра Алексеевича он движется вот в этом русле «Мова армия вира». Вот, и основное, на что сейчас делается опять упор, это на «Томос». В январе Украина получила «Томос», потом был так называемый «Томос-тур». И сейчас, судя по всему, он снова будет продолжаться. И опять же, если мы посмотрим на ту же социологию, то почему-то большая часть наших с вами сограждан считает основным достижением действующего гаранта это именно получение Томоса. Хотя непосредственно вопросы церкви не входят в его конституционные обязанности. Ну, а я зараз хочу доєднати до нашої розмови Сергія Бикова, політолога. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. От ми якраз намагаємося зрозуміти, чому за останній час, скажімо так, Юлія Тимошенко почала втрачати рейтинг, а от Петро Порошенко навпаки набирати. Принаймні, це цифри от Центра Розумкова. Можливо, у вас є інше? Це, звичайно, дуже добре так виартикулювали питання з приводу того, що начебто Юлія Володимирівна втрачає, начебто Петро Олексійович набирає, а Володимир Зеленський взагалі з величезним відривом так, вже майже, лідера. Вже майже переміг. Вже майже переміг у першому турі. Ми під час цієї виборчої кампанії спостерігаємо вперше, коли соціологічні дослідження перетворились, вибачте, на такий собі інформаційний брухт, на інформаційне сміття. І в нас вчора виходить одне дослідження, сьогодні виходить інше дослідження. Грубо кажучи, бабло перемогло зло, поставило його на коліна та безжально стратило. І відповідно соціологи також розуміють, що необхідно трохи і підзаробити грошей, і роблять дослідження на будь-який смак, на будь-які замовлення. На жаль, сьогодні навіть авторитетні соціологічні дослідження, соціологічні центри, я дуже з великою повагою ставлюсь до Центру Разумкова, але навіть у його вчорашньому дослідженні є певні сумніви, але як можна казати про рейтинг пана Смішка на рівні 2%, коли в нього навіть рівня впізнаваності такої в Україні немає. Ну, вийдіть на вулицю, спитайте, хто такий Ігор Смішко. Uh-huh. Я не думаю, що 2% опитаних вам скажуть, що це взагалі такий, чи балотується він на пост президента України. Тобто рейтинг Смішка вас змусив поставити під сумнів оце дослідження, чи що? Рейтинги кожного політика, зрештою, ставлять під сумнів усе дослідження. Якщо дослідження є репрезентативним, якщо дослідження є справжнім, тоді в ньому не будуть відображатися такі відверті
назвемо їх так, похибки. Так, пане Сергію, ну, у нас у студії присутній народний депутат Ігор Попов і Дмитро Разумков, аналітик. Я так розумію, що пане Дмитро хочете поставити питання. Да, Сергій, добрий вечір. Ну, на самом деле, у мене теж були питання к результатам соціологічного дослідження Центру Разумкова. Може бути, це стата ошибка так дала такий результат. Но, опять же, ну, когда Юлія Володимировна лідирувала в рейтингах, я, наскільки помню, ну, її колеги не сильно возражали і говорили о том, що что-то не так с социологией. К сожалению или к счастью, но на сегодняшний момент все рейтинги показывают, что плюс-минус, все, вернее, социологические исследования показывают, что плюс-минус одинаковый рейтинг у Юлии Владимировны и Петра Алексеевича. То есть вы считаете, что это не так? Если не так, то какой, на ваш взгляд, сегодня, ну, реально является расстановка сил? Перше, Дмитро, дуже дякую за питання. З приводу того, що раніше соціологічні дослідження демонстрували інші результати. Був досить великий проміжок часу до дати виборів. Сьогодні до дати виборів залишається менше 50 днів, і відповідно це вносить свої корективи. І як ми бачимо, ще 2-3 місяці тому не було такої великої кількості соціологічних досліджень у публікаціях. А з приводу другої частини вашого питання, багато соціологічних досліджень не відображають ступінь відповідальності, ступінь відповідей на питання. За останніми соціологічними дослідженнями, які бачив я, які не були опубліковані, понад 70% українських респондентів відмовляються спілкуватися з соціологами. Це свідчить про боязнь соціологів. І люди банально бояться надавати їм відповідь. І, звісно, ті громадяни, які все ж таки зголошуються надавати свою відповідь соціологам, вони, аби чого не вийшло, кажуть, що вони начебто будуть підтримувати діючу владу. Хоча за усіма дослідженнями ми фіксуємо, що переважна більшість українських громадян негативно ставиться до діючої влади. Зрозуміло. Тобто, рейтингів Зеленського схожа ситуація, це переважно протестний електорат. І вони заявляють, що вони начебто будуть голосувати за Зеленського, хоча насправді ми не бачимо великої явки серед цих категорій. Так, Сергій, ми вас зрозуміли. Наскільки ми розуміємо зараз, що чим ближче до виборів, то краще просто дочекатися виборів. Дякуємо вам. Сергій Биков був з нами телефоном, політолог. Ми продовжимо. І наостанок у нас ще дуже цікава тема. І, до речі, одразу... Як людина з академічною соціологічною освітою, я хочу захистити соціологів. У нас соціологія на високому рівні, вона проводить чудові дослідження, маркетингові, і суспільно-політичні. Я спілкуюся з колегами, я повністю довіряю тим справжнім фірмам, які є. А, крім того, публікуються якісь результати від фірм, яких я ніколи не чув. Як людина, яка дотична до соціології, просто не треба їх читати. Ми всі знаємо, хто довго на ринку, хто відповідає за себе, хто не відповідає. А якщо якимось політикам не подобаються рейтинги, нічого на дзеркало піняти. Треба змінювати, покращувати свою роботу. Економіка, правова політика, армія та безпека – головні теми передвиборних обіцянок нинішніх кандидатів на президента. Такими є підсумки моніторингу програм 12 найрейтинговіших претендентів на головне крісло країни. Про це повідомили в Комітеті виборців. Там зазначили, майже половина обіцянок, які прописали в програмах, не стосуються до конституційних повноважень президента. До того ж, в Україні зазвичай обіцяють задля агітації, і лише кожен п'ятий виборець цікавиться програмою кандидатів. І насправді ми поцікавилися. І коли цікавимося, то дуже багато таких запитань. Ну, от, наприклад, зменшити ціну на газ удвічі або в 4 рази. Яким чином це можна зробити? Або один з кандидатів, наприклад, Садовий, мер Львова, він каже, що збільшити дотації або фінансування освітньої отраслі на 25%. Тобто освітню галузь на 25%. Яким чином це можна зробити? От просто у кого забрати? Так, ви правильно кажете. Для того, щоб десь гроші з'явилися, треба у когось їх забрати. Яким чином такі обіцянки можуть реалізуватися і можуть взагалі?
Ну, треба пояснити нашим глядачам, що виборчі програми і виборчі обіцянки пишуться не для того, щоб їх виконувати, а для того, щоб проголосували за того, хто їх проголошує. І тому, на жаль, у нас виборча програма і взагалі дискусія під час виборчої кампанії популістська, пуста і безрезультативна. І я не зміг знайти, на жаль, відповідей на багато запитань, які мене самого цікавлять. От недавно ми зустрічалися буквально пару днів тому з одним високим візитером з-за кордону. Він каже, а що ваші кандидати пропонують для вирішення військової проблеми на Донбасі? Я кажу, лозунги. А він каже, а про що ж вони тоді говорять? Це ж ваша головна проблема. Про що вони говорять з виборцями? Ну, я розказав, про що, в людини були такі очі. Ну, каже, треба ж обговорювати ті реальні проблеми. Він як президент, він повинен мати дорожню карту, як він буде вирішувати цю проблему. А в нас обіцяють вирішувати лозунгами. Це певні іздержки демократичної системи і загального виборчого права і всього іншого, але все одно прикро на це дивитися. Пане Дмитро, повертаючись до судового, 25% на освіту він обіцяє закласти у бюджеті. Натомість бюджет Львова, саме на освіту, він дуже маленький. Це якось, тобто Львову освіти не треба, а от на рівні держави треба. Ну, видимо, да. Тут більше, мабуть, вопрос к Андрію Івановичу. І, опять же, тут Ігор абсолютно правильно говорить. Многі кандидати пишуть програми, не основуясь на той же соціології. Кстати, правильно, соціологія. Тому що беруть ключові питання, які безпокоїть общество, і вставляють їх в свою програму. І во многом ця практика вже существує не перший год. И не первые выборы. Если же мы говорим о том, может это сделать президент или не может, даже если это не входит в его конституционные полномочия, то объективности ради стоит сказать о том, что у него есть право законодательной инициативы. Он может выработать этот законопроект и подать его в Раду. Но помимо всего, под эти законопроекты должно подкладываться экономическое обоснование. И вот здесь возникает вопрос, а где цена газа в два раза или где цена... в 4 или 25 больше, или, например, как было на прошлой кампании, там, каждому солдату по 1000 гривен в день на передовой. То есть это классные лозунги, которые хорошо, извините за сленг, заходят избирателю, но чаще всего они редко выполнимы. Ну и тогда, вот добро, лидер сегодняшних перегонов, да. Зеленский. Да. Такі обіцянки. Він обіцяє зменшити ціну на газ? Ні. Він обіцяє підвищити ціну, наприклад, зарплати? Він обіцяє підвищити? Ні. А що він обіцяє конкретно? Він обіцяє вирішити військову проблему. Да, до речі. Якщо ми говоримо про воєнну проблему, то в програмі у нього обозначена економічна составляюча, воєнна составляюча, інформаційна. Але без конкретних пропозицій. Ні, смотрите, якщо ми говоримо о Зеленському, то це формат Нормандії в розширеному варіанті, це формат переговорів, тому що можна, звісно, пойти по путі применения силы, да, то есть есть у нас ряд политических сил, которые говорят о том, что мы должны вернуть Донбасс и Крым силовым методом. Но, к сожалению, они навряд ли захотят идти в первых рядах на оборонительные позиции ДНР, ЛНР. А очень легко раздавать команды, сидя в теплых кабинетах и вот, руководя шашечками. Зрозуміло. И наостанок, пане Игорю, коли в нас почнуть давати не обіцянки, цяцянки такі, знаєте, огульні, а щось конкретне? Коли ми почуємо конкретні обіцянки від наших кандидатів і політиків? В найближчій перспективі, я думаю, цього не буде. Але вимагати треба, треба прагнути до цього, треба проводити прямі дебати між основними кандидатами, щоб вони один одному могли задати ці питання. Треба проводити неудобні телеформати, тобто, щоб не було, щоб у нас, як у нас стараються, приходить кандидат в телестудію, і там сидять лише ті, кого він хотів бачити. Розумію. І вони задають, який ви геніальний і так далі. І це не цікаво, і це не потрібно. Але я буду вам вже дякувати. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене у студії були Ігор Попов та Дмитро Разумков. Для вас працював я, Андрій Булгаров. Зараз новини, а потім авторська програма Дмитра Добродомова. Ми зможемо. Залишайтеся четвертим.